Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 28 листопада. Сьогодні у випуску. Чергова партія відремонтованих БРДМів рушила у зону АТО на допомогу нашим бійцям. За 20 будинків по вулиці Привокзальній 5 років не платили за світло. Сьогодні проблему вирішували спільно – Суми Обленерго та мерія. Мандрівка довжиною у 6 тисяч кілометрів. Сумський фотограф Сергій Гуцан поділився враженнями від шовкового шляху. Сумчанам, чиї оселі обслуговує Сумижитло, радять замислитись над самостійним вибором управлінської та обслуговуючої організації. На це, згідно рішення виконкому, у них є кілька місяців. Якщо мешканці не обрали управлінців, якщо мешканці не обрали, згідно чинного законодавства, виконавців послуг, то тоді все, що залишається у нас і сьогодні знаходиться на балансі комунального підприємства Сумижитла, ми повинні виносити на конкурс. Тільки це. Якщо мешканці бачать це по-іншому і обирають собі управлінця і виконавця послуг, то це їх право до проведення цього конкурсу. Ми приймаємо тільки сьогодні стартове рішення, тому що конкурс буде там чи в лютому, чи в березні, а весь цей час треба проводити ту відповідну роботу ще раз з мешканцями і через громадські організації обов'язково щодо залучення самих мешканців до обрання і управлінців там і виконавців послуг. Чергова партія відремонтованих БРДМів рушила у зону АТО на допомогу нашим бійцям з 15-го територіального батальйону. Та здійснювати дороговартісний ремонт сумським підприємствам стає дедалі складніше. Цього разу на фронт своїм ходом їдуть 5 машин. Всього відремонтовано і відправлено близько 30. На черзі приблизно стільки ж. Ремонт кожної машини обходиться в середньому около 20 тисяч, це так мелкий ремонт, а якщо двигатель, коробка передач і так далі, то це кратно вже дорожче. Тому нужны деньги. Война – не дорогое удовольствие. Працівники «Сумаліфту» жартома називають своє підприємство «БРДМ-ліфт». До роботи з ремонту броньовиків залучають не тільки працюючих, а й ветеранів-пенсіонерів. Поруч з виробничими цехами – гуманітарна допомога, яку кожного разу відправляють з колоною. Цього разу, крім бойових одиниць, на фронт їде житловий модуль. У нас є свій електроцех, у нас є свій сварний цех, у нас є свій токарний цех. Все, що там потрібно вирізати, обточити, приварити, все це робиться тут на місці. І виділено приміщення на першому поверсі, де складується гуманітарна допомога. Хочеться зробити щось дійсно для того, щоб цю перемогу нашу, або цю війну закінчити і приблизити нашу перемогу. Вже дістало просто це все. Та ремонтувати техніку дедалі складніше, скажеться колишній керівник «Сумаліфту», а нині учасник АТО Євген Скоробагацький. Хотілося б, звісно, задати кілька питань і меру, і підприємствам «Сумажитла», бо з моменту, як ми почали тут ремонтувати техніку, на протяжении вже більше 3 місяців, іменно на цій базі, никак не можем добиться, чтобы «Сума Житло» перечисляла деньги для этого предприятия, и на сегодня оно задолжало уже больше миллиона гривен. У КП «Сумажитло» переконують, до усіх виконавців послуг підхід один. На сьогодні населення міста должно комунальному підприємству 15 541 тисячу 800 гривень, що не дозволяє своєчасно і в повному об'ємі розраховуватися за поставлені услуги перед поставщиками. Чи підтримає колектив «Сумаліфту» міська влада, покаже час. Поки ж ладнай техніку для бійців своїми силами. Ігор Стрільцов, Віталій Вірченко, Руслан Павлов, АТВ. Заводу немає, мережа електроживлення залишилася. 5 років тому сумський рафінадний завод збанкрутував. Відтоді зо 20 будинків по вулиці Привокзальній, підключених до мереж ЧРЗ, споживають безкоштовну електроенергію, бо платити за послуг просто нікуди. Аби виправити ситуацію, Суми Обленерго та мерія взялися встановлювати персональні лічильники. Що вже зробили – далі в сюжеті. Електроживлення цього району на слуху вже кілька років. Спочатку місцеві мешканці боялися, що рано чи пізно їм виставлять захмарні рахунки. Та згодом до безкоштовної послуги звикли. Тим часом витрати за спожиту енергію лягли на плечі «Сумиобленерго». В місті Сумах це найбільш на сьогодні напружена ситуація з електропостачанням, взагалі з можливістю мешканців сплачувати за ті послуги, які надаються. Тому
Ще раніше було прийнято рішення на рівні керівництва ПАТ «Сумиобленерго» та мерії міста Суми про сумісне виконання робіт, про переведення на прямі розрахунки мешканців багатоквартирних житлових будинків, які заживлені на даний час від КРЗ, який є на даний час банкрутом. Відповідну документацію готували ще з 2012 року. Взятися за роботу змогли цього вересня. За 3 місяці встановили персональні лічильники у 12 будинках. Роботи тривають. Побудоване, новозбудоване КТП, яке зараз буде використовуватися в якості живлячого центру для мешканців 22 будинків, які підключені до бувшого заводу КРЗ. Як всі ми знаємо, завод цей збанкрутував у 2009 році. Відповідно, з 2009 року практично в ПАТ «Сумобленерго» за електроенергію ніхто нічого не платив. Станом на сьогодні назбирався борг понад 3 мільйони гривень. Це будинок на території колишнього рафінадного заводу. Тут уже тиждень спожиту електроенергію рахують новенькі лічильники. Це шафа обліку для обліку електричної енергії, які споживають ці 6 квартир, які знаходяться в цій будівлі. Це от вид виконаний, фактично все перероблені мережі, бачите, все це нова проводка. Та це не всі біди, що залишив по собі рафінадний завод. На території ЧРЗ працює каналізаційно-насосна станція, яка не стоїть ні на чиєму балансі. А це означає, що платити за електроенергію нікому. Ані мерія, ані водоканал на себе відповідальність не беруть. Ми будемо змушені її відключити від електроенергії, а це може призвести до непоправних наслідків екологічних для міста Суми, оскільки всі стоки, які йдуть від цих мешканців 22 будинків, а також підприємств, які тут розташовані, вони йдуть через цю станцію. Та якщо питання цього об'єкту – проблема місцевих чиновників, то мешканцям житлових будинків слід нарікати на себе. Разом із встановленими лічильниками «Сумиобленерго» заключає з людьми відповідні договори. Ті, хто не згодні на такі умови, уже з 8 грудня можуть залишитися без світла. Наталка Лисенко, Сергій Матенко, АТВ. Час економити. Неспокій на сході країни торкнувся і електроенергетики, адже головним поставником вугілля для електростанцій України був Донбас. Аби в складний час залишитися зі світлом, в «Сумиобленерго» закликають до розумного та економного споживання. Для цього рекомендують переходити від розжарювальних до світлодіодних ламп та, найголовніше, розвантажувати мережу в години пік. Хотів би звернутися до мешканців, до населення нашого Сумської області, що період з 17 до 20 години – це найбільш критична і важкі години для роботи енергосистеми. Хотілося б, щоб кожен з нас усвідомив, що ми можемо допомогти нашій державі і нашій економіці, і нашій енергетиці вкласти свою частинку в досягнення там економії електричної енергії. У Сумській картинній галереї «Наша» відкрилася звітна виставка 6 київських художників групи «Синій жовтень». Більшість робіт майстрів присвячена Революції Гідності. Виставка має символічну назву «Анно Доміні», що в перекладі з латини означає «Року Божого, початок нової ери». Тому більшість робіт художників присвячена подіям Майдану, новому народженню України. Ми вже існуємо там як умовна група, займаюся якоюсь спільною діяльністю вже 2 роки, а назва з'явилася от буквально після майданівських цих подій. Рік назад чи 2 роки, вірніше, назад, це було б дуже великою претензією так себе назвати. Але після цих подій, коли хвиля патріотизму цього не надуманого, а стихійного, вона сколихнула всю Україну, я запропонував це словосполучення для нашої назви. І одностайно наша група згодилася. Роботи Олени Придувалової зазвичай яскраві та різнобарвні, схожі на східний килим. Але ці 2 пейзажі зимового Хрещатику майже монохромні. Ну, майже кожного дня ми були на Майдані. І це такі начерки, мій настрій. Тобто так, щоб якось заспокоїтись, я приходила в майстерню і просто робила такі, дуже швидкі, але на емоцію роботи. Це не після майданні роботи, а все ж таки от в тому часі. Тому так сталося. Я не знаю, може далі щось ще буде, а може і ні.
Це просто така рефлексія на кожен день, який ми там були, відчували. Борис Фріцак оригінально підійшов до вибору головних героїв своїх натюрмортів. Представлені у Сумах роботи – це частина картин з попередньої персональної виставки під назвою «Шмати». Персонажами цих натюрмортів були драпіровки, якісь там обривки тканин і такі різні речі, які зазвичай слугують лом для натюрмортів, для фігури. Але в цих роботах вони в мене були головними персонажами. Художники групи «Синій жовтень» давно зажили слави за кордоном. Щоб познайомити вітчизняного глядача зі своїми роботами, вирішили щороку їздити по Україні. У цьому мистецькому турне Суми стали першою зупинкою. Виставка працюватиме до 20 грудня. Ігор Стрельцов, Анастасія Клименко, Сергій Митенко, АТВ. Мандрівка довжиною у 6 тисяч кілометрів. Саме така протяжність найвідомішого людства торгового шляху – Шовкового. Пройтися його тропами вирішив відомий у Сумах мандрівник та фотохудожник Сергій Гуцен. Що відшукав митець по дорозі від Китаю до Англії, бачили наші кореспонденти. Шматок цієї цеглини Сергій Гуцен привіз іздалеку. Він є часткою того самого караван-сараю, який встановлювали впродовж усього Шовкового шляху. Дата народження знахідки – 12-те сторіччя. Матеріальні сліди того часу митець шукав не один рік. Результатами творчих пошуків сьогодні ділиться із сумським глядачем. Прежде всего, это выставка «Фантасмагория», это возможность попасть в конец 12 века. То есть выставка называется «Шелковый путь», год 1185, год похода нашего земляка князя Игоря на половцев. Вот идея в самой выставке – это было узнать, что делалось в других странах в конце 12 века. Любов до історії та вроджена допитливість змусила автора податися у мандри. Голос тієї епохи звучить скрізь. Здається, у цих місцинах і справді зупинився час, збудований ще за цариці Тамари міст, який колись по ньому неспішно жене свою худобу Чабан. Іранська пам'ятка та землі Курдистану, їх первісність так і дихає в обличчя. Як живий свідок історії, шатро на колесах, зроблене для хана. Незвичний виріб автор знайшов у парку Київської Русі. Окрема експозиція – предмети 12-го сторіччя. Практически все оригиналы. Можно увидеть кистень, можно увидеть удила того времени, боевой топор, который изображен на нашей гривне. Ключи интересные, это то, что для меня было откровением. Я не знал, что на Киевской Руси были замки и ключи к ним. Для сумчан Сергей Гуцен приготовил еще несколько цікавинок. Вот. Сам предмет – это копия со свистюльки 12 века, которая была в Средней Азии. Побачити та відчути на дотик. Ця екскурсія у минуле неймовірно захоплююча, говорять відвідувачі. Виставки Сергія Гуцена завжди события для міста, тому що він чоловік влюблений в путешествие, влюблений в прошлое. Він вже пленник путешествий, він пленник дороги. Як завжди, тепло, душевно, інтересно, невероятно, захватывающе. Восток – діло тонке, і Сергій Іванович тонко приоткриває завеси його тайн. Я смотрю, я вижу, що там совершенно дивна букашка засохша. От вона все це производить, да? Це потрясающе совершенно. А шелк мягчайший, ніжніший. Вот, поэтому я в восторге, конечно. Сергей молодец, вообще такой пройти путь большой, проследить все эти истоки. Він не розлучається з фотоапаратом, аби встигнути зафіксувати найцікавіші моменти життя. Відкрити завісу іншої, але не менш цікавої епохи, Сергій Гуцен збирається вже наступного разу. Анна Світлична, Валерій Ковленко, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі гороскоп і прогноз погоди від моєї колеги Ніни Стоян. З вами в студії був Сергій Діденко. Залишайтесь на АТВ.